Климко, розділ 5. Перше, що побачив Климко, коли розплющив очі, велике, рівно обведене око червоного сонця у вікні. Воно світило, мов крізь морок, і став пригадувати, де він, а пригадавши, спитав: «Тітонько, тьотю Марино, що воно, ранок чи вечір? Де ви, тітонько?» Спитав так тихо, що ледве почув свій голос. «Тут я, синок, осьо!» Тітка Марина схилилася над ним і поторкала теплими губами його чоло. «Слава Богу!» – зраділа, охолонув лобик, а то ж горів, як жарина. «Ранок зараз, дітки, сонечко тільки що зійшло». «Довго я спав, тьотю?» – спитав Климко. «Не спав, а в гарячці був. Без пам'яті був трохи, не 3 дні. Так тебе тіпало, бідолагу, що аж підкидало на ліжку. Не знали вже, чим і вкривати. Застудився ти дуже». Климко поворухнувся під важкою вкривачкою і сказав: «Треба йти». Він хотів підвестися, але ні спина, ні шиї, ні руки не скорилися йому, тільки в жар кинуло, і на лобі виступив піт. «Лежи, лежи!» – придержала його тітка Марина. «Куди ж ти підеш, отакий немічний? Підчинишся трохи, тоді й підеш. Лежи, а я тобі молочка схожу напитаю. Як їсти схочеш, бери, ось я поклала на стільці, їж. Тільки гляди ж, не вставай». 3 дні. Климко відчував, що йому запекло в очах, як тоді в балці, де він дожував останні крихти від бочонкових сухарів, і заплющився. 3 дні. Це ж половини дороги пройшов би вже. А мо й більше половину, бо назад і сіль йшов би швидше. Та й ніг уже не треба було б сідати гріть. Він ішов би так, як тоді вони з тіткою вихопилися за Слов'янськ. І Климко побачив і впізнав далеко в полі той курінь, у якому ночував минулої ночі. А ще далі – станцію і чепурний виселок, де він сидів під парканом і ждав, що горобці зіб'ють йому 2 кочервивих яблук. Отже, він вертався додому. «А нам з вами, тьотю, ще й по дорозі», – сказав тоді Климко і став тягти так завзято та так легко і широко ступав у нових тапочках, хоч вони трошки хляпали безонуч, що тітка Марина, так звали жінку, ледве встигала за ним і дивувалася. «Де в тебе та силочка береться? Он скільки пройшовши голодний і холодний». Климко бо з вдячності до неї розказав, звідки, чому і як ішов сюди. А надвечір, уже в тіченій хаті, його раптом почало так трусити, що й слова не міг вимовити. Він ще встиг помитись у ночвах з літеплом, гуркочучи брусочком мила по худих ребрах, привдягтися у велику чисту чоловічу сорочку, що пахла, як і дядькові Кирилові сорочки, простим чорним милом, і тоді його звалило. Далі він чув тільки, як йому давали пити щось гірке, а зуби цокотіли об вінця залізного кухля. Климко розплющився. Тітки Марини в хаті не було. Він поскидав із себе одну за одною всі вкривачки, теплу ковдру, старе пальто, якісь кофти, діжурку свою і встав, спустивши ноги додолу. У хаті було чисто та ясно від сонця, веселих вишиваних рушників на стінах і від червоних калачиків і хвастунців, що цвіли на лутках у кожному вікні. На стінці коло ліжка лежала скипка хліба, намазана смальцем і потрушена зверху сірою сіллю та 2 червонобоких яблук. Климко, повільно стримуючи себе, з'їв хліб і одне яблуко. «А те хай, – подумав про друге, – у дорогу візьму». Він побачив на лаві рівно складену чисту свою одежу, матроску і штани, вилиняли після прання ще дужчі, аж побіліли. Устав і одягся. Потім накинув діжурку і вийшов на двір. Сонце різануло в очі, з них побігли 2 сльозини. Климко витер їх пальцем, у повітрі пахло садовим димом. Так пахло восени і в їхньому весілку. «Листя палять, – подумав Климко, – треба ж роботу якусь зробити тіці, а то тільки набалакав, і те зроблю, і те». Він знайшов у сіні якийсь віник-деркач і промів тічок біля порога та вузенько між поришем стежку до хвіртки. Так вони замітали що осені і що весни в шкільному дворі. Тоді обійшов тітчину хату, повисмикував старий цупкий бур'ян попід призьбою, і хата відразу ніби повищала. Обдивився довкола, щоб його це таке зробити.
і повимітав за хлівом солом'яний погрібничок, теж зарослий густим бур'яном. Він підійшов до погрібничка, ухопився обома руками за найдебелішу гілясту бурянину, щоб її вирвати, і раптом почув приглушене підземельне «ко-ко-ко-ко-ко-ко». Заджеркотіли й кури, але тихіше, не так сердито, як півень, і теж з-під землі. «А-а-а!» – здогадався Климко, усміхаючись і облишив бур'ян. Хай серед нього не всяк одразу і помітить погрібничок. Він пішов у хату, застелив ліжко і сів перепочити, бо втомився. А як це ж оце, як от двійника вторкався, і заспокоює себе тим, що добре попоїв, то ж сили прибуде. Незабаром повернулася тітка Марина. Весела, рум'яна щока, очі сміються. У руках вона тримала маленьке жовте глеченя із квітками по боках. Над вінцями в нього біліла шапочка молочної піни. «Таки встав!» – здивувалася й високо ялиночкою підняла брови. Вона і в дорозі піднімала їх так, коли дивувалася. «Ну і меткий! У вас там на шахтах що, усі такі? І у дворі він уже, бачу, хазяйнував. Хіба можна ж так у такому хорому і за роботу? Тобі ще лежати та лежати!» «Я піду, тьотю», – тихо сказав Климко. «Сьогодні, а то ще один день пропаде». Тітка Марина поставила глеки з молоком на лаву і подивилася на Климка, спершу злякано. Потім обличчя її жалібно скривилося, очі набралися слізьми. «А може б ти, синочку, у мене зостався, га?» – спитала вона невпевнено. «Назовсім. До кого ж тобі туди йти? Ще я дорогою подумала, та зразу не сказала. Бачиш, хворе хлопчиня. А вчителька з дитинкою якось переб'ється серед людей же. Я тебе вдягла б як слід і взула. Їсти в мене, хвалити Бога, є що. Німці до нас в ряди годи заскакують, то ще й не обібрали. Глуша в нас тут. А прийде дядько Петро, чоловік мій, з війни. Хай там його козака смерть обминає. Житимемо втрьох. Будеш нам за рідного сина. У школу тебе отдамо, га?» В очах у неї світилася надія і ще щось таке ласкаве, чого Климко не міг збагнути. Йому тільки дуже шкода стало тітки, і він сказав: «Я прийду до вас, тітонько Марино, як тільки не стане в нас голоду, так і прийду або приїду. А зараз треба мені назад, мене там ждуть». Климко не знав того, що Зульфат щодня виходить за переїзд у степ і довго журно дивиться пригаслими чорними очима на дорогу через вибалки і узгірці. Звідки має прийти Климко, що часто разом із ним виходить за переїзд і Наталія Миколаївна з маленькою Олею на руках. Тоді вони дивляться на дорогу вдвох із Зульфатом і мовчать, картаючи себе в душі. Зульфат, що не розрадив Климка, Наталія Миколаївна, що не почула, як він пішов. Надвечір вертають онімілим у голодному горі висілком назад до Богової. Їм здається, що там їх уже чекає Климко, усміхнений, мовчазний і синьоокий. Але його немає. Климко цього не знав. Він знав лише одне – його там ждуть. Тітка Марина зітхнула, витерла долонею очі, сказала вже іншим, стурбованим голосом: «Сідай тоді, пий молоко, а я тобі клуночок складу». Вона внесла з хатини склянку і налила в неї молока, густого та теплого, пахучого. «А півня, тітонько, ви краще заріжте, бо він курей продасть», – сказав Климко. Тітка Марина тихо засміялася і подивилася на нього залюбленими очима. «Хто тебе і викохав отакого? А що, хіба його чуть? Як підійдеш близько, чуть, а з двору – ні. Він у мене й на волі розбишукуватий був, і горлатий. Думала, хочу погреби посмирніший, от босяцюра». Тітка зітхнула. «Я не хотіла тобі зразу казати. Думала ж, зостанешся. Німці товарний поїзд учора пустили в Донбас. До Інаківого чи до Горлівки, точно не знаю. А сьогодні ввечері ще один піде. З нашої станції». Климкові стало важко дихати, так стисло в грудях. «Це мені той чоловік, де я молоко брала, сказав. Він перед війною обходчиком робив. Та й зараз погнали, дарма що старий уже. Кажуть, не підеш, корову заберем. Він підсобить тобі сісти, як перегомоніти з ним, га?» І сама собі ж відповіла: «Перегомоню. А ти пий молоко та лягай, хоч до полудня поспи. Здоровіший будеш. Піду я в печі розтоплять».
Климко скуштував ковток молока, ще ковток, у склянці поменшало на третину. Подумав-подумав і долив її водою з кухля, що стояв на столі. Потім ще надпив, і ще раз долив, і ще, поки стало не молоко, а синя бурдичка. «Що то ти робиш?» – почув він і підняв голову. У хатинних дверях стояла тітка Марина. «Доливаю», – винувато сказав Климко. «Водою?» – Климко опустив очі і кивнув. «Мені, тітонько Марино, якби хоч пляшечку із собою взяти, додому», – сказав тихо. «Може, довезу?» «То й візьмеш, спарю і візьмеш. Сміливо пий, а я ще дістану». Вона вернулася в хатину і голосно зітхнула там. А Климко випив ще стакан молока, уже чистого, тихенько роздягся і ліг. Він дивився у вікно і ждав полудня, аж доки й заснув. Було вже поночі. На станції ані вогника, ані голосу людського. Тільки паровоз, видно старенький вже, хрипко дише та кидає негусті іскри в захмарене небо. «Вугілля в топку закидають», – подумав Климко. «Інакше іскри не летіли б. Вони вилітають з труби лише на ходу, а коли шурують топку, щоб підняти пару». Климко знав, це ще змалечку від дядька Кирила. У паровозній будці тим часом погасли червоні відблиски. Дверці закрились. Перестала шурхати об вугілля лопата. Климко захвилювався. Скоро відправлятимуть. Він сидів під якоюсь будкою біля клунка, а тітка Марина пішла шукати обходчика. З кінця ешелону почулося тоненьке відзвонювання молоточка. Воно брищало, а коли порівнялося з будкою, де сидів Климко, стихло, зарипіла черепашка під ногами, і Климко почув шепіт тітки Марини. «А порожні вагони є, Гнатовичу?» «Вони всі порожні», – отказав їй хрипкий старечий голос. «Веди свого пасажира до другого кінця, а там уже є люди. Ти чисто з-під лісу вагон, тільки двері тихо очиняйте». Климко побачив маленьку чорну тінь обходчика з довгоносою мастильницею в руці і знову задзвенів по колесах молоточок. Підійшла тітка Марина. Теж як тінь, зночі винирнула, зашепотіла. «Ходімо, синочку, повезло нам дякувати добрих людей». Вона легко закинула клунок на плечі і взяла Климка за руку. «Осюдою, поза вокзальчиком, ходімо, бо ще наскочимо на того виродка. Начальник станції тут об'явився новий». Біля передостаннього вагона вони постояли, прислухаючись. Потім тітка Марина легенько постукала двері і сказала неголосно: «Свої, не бійтеся». Двері тихо відкотилися, утворивши чорну щілину. «Може, підсобити?» – озвався середини чоловічий голос, і простяглася рука. Тітка Марина подала клунок, заплакала тихо, поцілувала Климка, зросивши слізьми йому щоки, і зашепотіла гаряче: «Прощай, синочку. Так хотілося мені тебе заставити в себе. Такий ти мені любий став, як йшли тоді з города, як хворів. Серце б тобі увірвало. Приїжджай, пішки не йди, далеко, а приїжджай». «Я не забуду вас, тьотю Марину», – надломленим голосом сказав Климко. «Я… спасибі вам, я приїду. Чесне слово». Паровоз тихенько свиснув, тітка ще раз поцілувала Климка, шепочучи щось сама собі, і поїзд, брякнувши буферами, рушив. У вагоні пахло старою сосновою стружкою. На стрілках він погойдувався і рипів, а коли поїзд набрав швидкість, його стало метляти з боку в бік, і він уже не рипів, а стогнав. Чоловік, мабуть той, що брав Климків клунок, довго черпкав сірником, а коли спалахнув вогник, Климко побачив купу стружок у кутку, і під ним душ п'ять жінок з якимись пожитками в мішках і кошиках. Жінки дивилися на вогник тьмяно-блискучим сміливими очима. «Наші», – подумав Климко, – «донбасівські». Йому стало легко, тепло і затишно в цьому репучому вагоні. А чоловік прикурив цигарку і сказав Климкові вже в пітьмі: «Візьми, підмости собі стружок під боки, то подрімаєш у дорозі». «Нічого, я і сидячи вмію спати», – бадьоро одказав Климко. Він сів біля дверей, притулився спиною до стіни вагона, що ходила сюди-туди, мовби приколихувала, і дивився прочинені двері на небо. Низькі чорні хмари, здавалося, стояли нерухомо, але по тому, як вони час від часу засмолювали негусті дрібні зорі, які ті зорі знову ненадовго з'являлися.
Климко здогадався, що хмари біжать. Поїзд ішов нерівно. То смикався і набирав шаленої швидкості, то гальмував так само різко, як і розганявся, то зупинявся просто посеред степу і довго стояв. А від переднього вагона біля паровоза було чути німецькі гелкання. Тоді в кутку, де сиділи жінки, нишкли, а чоловік гасив цигарку. Він курив часто, і з палаха сірника було видно стареньке, зморшкувате лице з кустратими бровами. І знову поїзд рушав, помалу, навпомацки, долаючи ніч і посвистуючи тоненький, хто зна і до кого. Дядьків Феде так не їздив. Він пролітав станцією Кураган, і Климко, зачувши його потужний лицарський гудок, ще за семафором ледве встигав вискочити з барака, щоб помахати дядькові Кирилові та побачити, як він усміхається йому і махає рукою, а білява хвиляста чуприна в'ється на вітрі. То був веселий і мудрий паровоз. Він міг мчатися по-молодецьки, збурляючи шапки сивого диму під вагонні колеса, а міг нищечком, як довга чорна щука, підкрастися під самісінький барак, поставити на землю дядька Кирила із залізною скринькою в руці, а потім гучно зачахкати трубою, мов би зареготавши, і задки швидко покотитися на станцію. Та було інколи і так, що Феде зникав кудись на цілу добу, чи й дві, а дядько лишався вдома. Найчастіше це траплялося у свято, коли депо, шахта, станція, клуб і школа сяяли вночі червоно-синьо-жовто-зеленими гірляндами, що гасли аж по тому, як сходило сонця, а з вікон у висілку грали патефони. І в бараці крізь тонкі стіни було чуто з кімнати в кімнату святковий гомін. Дядько Кирило у білих напрасованих брюках, білих парусинових черевиках і блакитній сорочці, легко перехоплений у стані шовковим поясом, одягав Климка, матроський костюм з безкозиркою, у нові рипучі сандалі, брав його за руку, і вони йшли до магазинів по морозиво та цукерки, смугасту ракову шийку. Вітер грався стрічками безкозирки і лоскотав ними тоненьку Климкову шию. Климко напихав кишеньки цукерками, лизав кругле морозиво, а дядько присідав біля нього на почівки і казав: «Біжи тепер додому, а я ще побуду з товаришами». Очі в нього були усміхнено печальні, він ніколи не усміхався ними весело, а біляве хвилясте волосся світилося на сонці шовком. «Посадимо із ульфатом вишню над ним», – думав Климко, уснувшись головою в коліна. «Весною вона біло цвістиме, улітку ягідьми блищатиме, шпаки налітатимуть, а восени встелятиме могилу червоним листям з усіх боків». Вагон розгойдувало дужче і дужче, а стрічки від безкозирки лоскотали Климкові шию. Так м'яко, так ніжно. Він прокинувся від гучного гуркоту дверей і не зразу розглядів на тлі сірого дощового неба німця у вагоні, що стояв просто волосий, без зброї, у довгих по самі лікті шкіряних рукавицях. Німець обвів ліхтариком усі кутки, помовчав, розставивши ноги і згасивши ліхтарик, раптом крикнув, як вистрілив: «Граус!» В перекладі «Геть!». Першим пішов до дверей дядько, що все курив. У руках у нього був кошик і невеличкий вузлик. Німець дав його, стежачи за ним зосереджено з-під лоба. Коли дядько підійшов близько, німець відкинувся плечима назад, обкрутнувся на одній нозі, а з другої з усього маху вдарив старого вище колін. Дядько охнув і з торчма випав з вагона. Німець знову став у попередню позу, ждав жінок. Климко попробував очинити свої двері, але вони не подавалися, видно, намокли за ніч під дощем. Зойкнула жінка, закричала друга, третя. Німець бив їх так само, як і старого, мовчики з усього маху. Климко на превелику силу встав із клунком за плечима і пішов до дверей. Він помітив, що німець б'є лише правою ногою і хотів проскочити зліва від нього. Німець скоса стежив за Климком. Климко теж не зводив з нього очей. Не дійшовши до дверей кроків три, він зігнувся калачиком, аж клунок просунувся на голову, подався ще трохи вліво від німця і разом з клунком полетів із вагона, перекинувся в повітрі і посунувся сторч головою по крутому мокрому насипу просто в калюжу, а клунок боляче придавив шию.
Німець таки достав його вже на льоту кулаком у груди. Юнко спробував підвестися, але в грудях і в коліні так заболіло, що він застогнав і поповзом, повзаючи ліктем по грязюці і тягнучи за собою клунок, вибрався з калюжі. Біля попереднього пасажирського вагона стояв гурт німців. Вони курили і реготалися. Коли до них підійшов той, що викидав, гурт обступив його і зареготав ще дужче. Скоро поїзд рушив. Климко розтер груди і коліно. Добре, що тітонька Марина дала штани, хоч були вони великі, а то живого місця на ногах би не зосталось. Подумав він і підвівся, і видерся на насип. Недалеко, кілометрів за три, він побачив станцію і впізнав її. То було Дебальцеве. Тепер йому лишилося пройти кілометрів 60. Климко повернув за акацію посадку і побачив неподалік у степу старого з кошиком і жінок з мішками за плечима. Вони посувалися помалу і дуже горбилися. Климко пішов слідом за ними. А мокрий степ гірко пах полином і тихо шумів від вітру. Низько над ним сунули хмари. Розділ 6. Другого дня Климко підходив до своєї станції. Було ясне після дощу надвечір'я. Дощова роса м'яко блищала на пожухлих придорожніх травах. І сонце, що вже ледь торкалося недальшого пагорбка, малиново яскріло в кожній росині. Климко йшов помалу, бо вкрай зморився зі своєю ношею. Мішок із сіллю та харчами, була серед них і пляшка молока, що якимось дивом не розбилась, як упав з вагона. Він перев'язав пополам і ніс по черзі то на одному, то на другому плечі. У дощ він не зупинявся, щоб десь його переждати, а йшов, йшов, напнувшись надірваною плащ-палаткою, доки несли ноги. Йшов він помалу, ще й тому, що не треба вже було поспішати. Он він – виселок, мріє крізь безлисту посадку, а он лежить за іржавим коліями великий залізний бак зваленої водокачки. Вриваються димки по німому териконові, порода горить. У висілку десь, де інде курять негусті дими з димарів і тануть над посадкою. «Дома, дома, уже дома!» Він не піде висілком, ні. На переїзді він зверне ліворуч і колією, мимо станції, депо, печища, на місці барака і хлібопекарні дістанеться до вагової. Постукає тихенько у двері. «Хто там?» – спитає Наталя Миколаївна. «Заходьте, будь ласка!» Климко усміхнувся і сам того не помічаючи пішов швидше. Нараз у висілку глухо хлопнув постріл. Потім коротко диркнув автомат. «Невже знову італійці?» – подумав Климко. Вони тоді, як прийшли, щинили таку стрілянину по курях, наче у висілку точився бій. «Та де ж ті кури зараз, як їх витрощили до одної?» Знову бурхнув постріл, уже ближче. Куля десь угорі тівкнула. І тут Климко побачив, що від переїзду назустріч йому біжить якийсь чоловік, босий, у солдатській галіфе, з розв'язаними паровозиками і гімнастерці без реміняки. Він біг і весь час оглядався. На переїзд вискочило ще двоє у чорному. Один з них припав на коліно і вистрілив. Той, що біг, вильнув у бік. І тоді Климко все зрозумів. «Туди, дядю, біжіть!» – закричав він, показуючи рукою праворуч від себе. «Туди, там балка!» Від переїзду вдарила довга автоматна черга. Климка штовхнуло в груди і опекло так боляче, гостро, що в очах йому попливли червоні гарячі плями. Він уп'явся пальцями в діжурку на грудях, тихо йокнув і впав. А з пробитого мішка тоненькою білою цівкою потекла на дорогу сіль. «Климка! Климка!» – почув Климко з гарячої пітьми і нічого вже більше не чув. Від переїзду, піднявши руки, спотикаючись і падаючи, біг до Климка Зульфат.